Відчуття, що я на своєму місці, що я щаслива, що я движуся до своєї мети. Гімн України, нагороди та хода ансамблю «Барабанщиць» на плацу Донецького університету внутрішніх справ відбулася урочиста церемонія складання присяги працівника поліції курсантами першого курсу. Сьогодні складають присяги першокурсники з спеціальності «Право та правоохоронна діяльність». Більшість з них – це представники Донецької та Луганської областей, які є внутрішньопереміщеними особами. Одна з таких першокурсниць – переселенка із Маріуполя Марія Костяк. Дівчина з самого дитинства мріяла бути поліцейською. Готувалась з 9 класу, якщо чесно. Дуже рада, дуже щаслива, бо це моя мрія з дитинства. У 9 класі я повністю определилась з професією, тому що в мене дядько працює в поліції. Та якось я побачила, як працює патрульна поліція, та загорілася цією метою. На захід завітав і міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Він відзначив почесними нагородами та грамотами курсантів, поліцейських та працівників ДСНС. Національної гвардії України. Служу український народ. Це відповідальність. Відповідальність за довіру людей, яка здобута надзвичайно важкими випробуваннями кожного поліцейського, кожного рятувальника, кожного гвардійця. Присягу на вірність українському народові склали 300 першокурсників з різних областей країни, серед них і Богдан Гуренко. Ми, свідомі люди, зробили вибір, і цей вибір давати людям змогу, давати людям віру, давати людям підтримку. Відповідальне, тому що ми є службовцями і службовцями нашої України. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.